О 10 ранку 20 чоловіків заходять на іспит. Дмитро Соломієв складає його вдруге. Перший раз здавав, мені не хватило однієї правильної відповіді. Деякі питання були складні, пов'язані з правилами, з законами. А так, взагалі-то, можна скласти іспит. Хочу стати ще повноцінним мисливцем. Вже все є, зброя, все, а тільки ось мисливського квитка немає. Учасники тестування отримують екзаменаційні білети. Це такі аркуші паперу. Чоловіки мають відповісти на 24 питання на знання правил полювання, відповідальності за порушення, надання першої домедичної допомоги та про особливості поведінки тварин. З трьох варіантів відповідей треба обрати один. Питання про тваринництво, про стрільбу. Не дуже складно для тих, хто в цьому знається. До іспиту готувався, читав питання, теорію. Вирішив стати мисливцем, бо це подобається як хобі. Іспит тривав 15 хвилин. На перевірку одного білета витрачають до хвилини, каже екзаменатор. Беремо білет екзаменаційний кандидата в мисливці. І в нас є наша база даних «Хантер». За допомогою пошука ми його ідентифікуємо, вносимо його відповіді в нашу автоматизовану систему. Потім нажимаємо функцію «Екзаменатор» і наша база даних автоматично перевіряє його на помилки. І вибиває, що даний мисливець не здав іспиту, так як допустив більше, ніж 5 помилок. Із 24 питань нам потрібно набрати 19, як мінімум, правильних відповідей. Якщо мисливець набирає менше, значить він не проходить і не склав іспит. Це інформаційна система «Хантер». В неї занесено близько 500 запитань. Тобто для того, щоб мисливець, який приходить до нас і хоче стати мисливцем будущим, він надає нам дані свої, які ми заносимо потім в цю інформаційну систему. Потім сама база даних формує йому білет. Ми не можемо ніяким чином вплинути на цей білет, які будуть там запитання. Так само ми ніяким чином не можемо вплинути на те, як вона буде перевіряти цей білет. Після успішного складання іспиту система створює таку електронну картку мисливця. В неї заноситься інформація про наявність зброї, мисливських собак, трофеїв, членство в мисливській організації та наявність порушень. Ця база слугує для того, щоб видавати щорічну контрольну картку обліку добутої дичини і порушень правил полювання, яку мисливець зобов'язаний кожен рік міняти. Там термін дії з 1 травня поточного року по 30 квітня наступного року. Після того, як закінчується її термін дії, мисливець має прийти до нас, сплатити адміністративну послугу та державне мито, і ми йому, згідно знову ж цієї бази даних, обмінюємо контрольну картку. Посвідчення мисливця, яке видається йому вперше, воно видається на необмежений термін дії. Участь у тестуванні безкоштовна. Якщо мисливець успішно здав іспит, він оплачує 50 гривень за посвідчення мисливця, 10 гривень за контрольну картку та сплачує 1.70 гривень за державне мито. Додає, сьогодні іспит не склали троє людей. Щодо кількості спроб перескласти екзамен обмежень немає. Олена Жикалова, Нікіта Шендеровський, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.